Друзі, привіт. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас в цій студії працюють Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Світ увійшов у смугу виборів. Волевиявлення відбудуться у понад 70 країнах світу, і цей процес уже стартував. У Словаччині у жовтні перемогла партія Роберта Фіцо. Політика з проросійськими поглядами. У Нідерландах до влади теж прийшла ультраправа партія Свободи Герта Вілдерса, якого називають нідерландським Трампом лише через зовнішню схожість, а через ксенофобію, націоналізм та критику західної підтримки України. В грудні буде Іспанія. Там перемогу пророкують народні партії, яка має антиіммігрантську риторику і відкритим є симпатиком Путіна. За нею Велика Британія, де парламентські вибори можуть закріпити сенсаційні результати цьогорічних місцевих виборів, де лейбористи вперше з 2010 року розбили консерваторів 35% проти 25%. І все це на тлі запланованих у березні президентських виборів в Росії, на яких Путін вчергове спробує закріпитись при владі ще на 5 років, щонайменше. Влітку до виборів також готується Європарламент, а от восени голосуватимуть за президента у Сполучених Штатах. І у разі реваншу Дональда Трампа, як твердять аналітики, ймовірно, є ризик, що Україна може втратити фінансову та військову підтримку з боку США. Розбиратися, скажімо так, у наслідках, і взагалі будемо говорити сьогодні про прогнози на наступний рік, адже дійсно від виборів, зокрема, в ключових країнах, залежить і хід війни Росії проти нашої держави. В студію до нас сьогодні завітав Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Вітаю вас, дякую, що ви з нами. Вітаємо. Мої вітання. І вже побачив я Максима Несвітайлова, експерта-міжнародника. Він теж з нами на зв'язку. Пане Максиме, радий бачити. Вітаємо вас. Вітаю. Отже, пане Станіславе, якщо ми вже говоримо для початку про вибори в ключових країнах, давайте розділимо, да, не хочеться починати з Росії, давайте поговоримо про Сполучені Штати. Розуміємо, що нині, наприклад, той самий Дональд Трамп, він в ключових Штатах випереджає Байдена у більшості. І загалом ми знаємо вже, скажімо так, стиль гри Дональда Трампа і розуміємо, що іноді його слова можуть потім де-факто розходитися з діями. Так, і ми пам'ятаємо, що, я думаю, тут не варто впадати просто там в якісь там паніки, панічні настрої, тим більше своїми словами так чи інакше лізти, скажімо так, не в свої справи, вмішуватись в вибори на території США. Утім, скажімо, які на сьогоднішній день є певні в нас ризики, скажімо, які залежать напряму від результатів виборів у Америці? Ну, дійсно, зараз весь демократичний світ увійшов у виборчий марафон, який триває з осені цього року і закінчиться кінцем 2024-го. І тут хотів би зазначити, що від початку жовтня цього року до грудня 2024 року 71% людей у демократичному світі віддаватимуть свої голоси. А це ми повинні розуміти, яка це величезна кількість населення, яка 4 мільярди, щонайменше. Так, яка вирішуватиме фактично долю того, яким буде світ в найближчі роки. Звичайно, ми вже сьогодні згадалися, що певні вибори пройшли і в сусідній Словаччині. Хотів би нагадати, також вибори пройшли до парламенту у сусідній Польщі. І протягом наступного року буде їх ще чимало. Ну, звичайно, апогеєм всіх цих електоральних процесів будуть саме вибори у США, як президентські, так і до Конгресу. І, звичайно, від цієї країни без перебільшення залежить доля нашої держави, яка потребує і фінансово-економічної допомоги, ну, також, звичайно, допомоги військового характеру, і тому ми повинні завжди моніторити цю ситуацію і прогнозувати, як надалі складатимуться відносини між Україною та США вже після, власне, цього виборчого процесу. Зараз дуже багато говориться про те, що може змінитися адміністрація в Білому домі, і з великою вірогідністю це може бути Дональд Трамп, який вже очолював цю державу, і ми знаємо, що це політик є доволі таки специфічною фігурою, яка, скажімо, має досить такі контроверсійні заяви і специфічні погляди так само на взагалі геополітичну ситуацію у світі. Але я поки що не став би, скажімо, робити, скажімо, таких похмурих прогнозів після виборів, якщо виграє все ж таки Трамп. Ми повинні розуміти, що в Америці працює система стримувань противаг. Все залежить так само, який буде Конгрес, наскільки будуть сильними ті чи інші
скажімо, політичні кола в американському політикуму. Ну і звичайно, я більш впевнений, що в Америці всі чудово розуміють, що не від Америки залежить також і взагалі доля всього цивілізованого людства. І я не думаю, що в Америці вже, навіть якщо станеться так, що виграє Дональд Трамп, і навіть якщо всю повноту владу в Конгресі візьме республіканська партія, все ж таки, я думаю, там будуть зважувати, будуть, скажімо, вибудовувати відносини з Україною так, як вони мають бути. Ну і, звичайно, не залишать Україну в її протистоянні російській агресії, якщо на той час вона ще триватиме. Тому я думаю, що так, викликів є багато, викликів є чимало, але ми повинні бути загартованими, повинні бути власне зібраними в тому, що не все може бути катастрофічно після виборів. Ну і сподіватися, що ми дійсно вибудуємо ще міцнішу співпрацю і разом зможемо надалі протистояти тим викликам, які мають місце на планеті. Дякуємо. З нами, нагадаю, Максим Несвітайло, експерт міжнародник. Пане Максиме, раз вже почали говорити конкретно за Сполучені Штати, за Дональда Трампа, в разі якщо він прийде, то чи насправді такий він страшний, цей Трамп, як його малюють для України, в разі його обрання? Чи насправді, от як казав Олексій, його слова і його дії можуть відрізнятися, щойно він займе овальний кабінет в Білому домі? Безумовно, завжди потрібно розділяти слова політика під час передвиборчої кампанії з тим, як він буде діяти, коли опиниться на посаді безпосередньо там президента, наприклад. Якщо ми пригадаємо навіть нещодавній кейс зі спікером Палати представників в Конгресі, вилетіло його прізвище, думаю, колега зможе нагадати. Ось, коли саме цей шановний пан був просто конгресменом, він представляв штат Луїзіану, і його риторика щодо України, в тому числі, вона більш була така жорстка, безкомпромісна. Він навіть не голосував за жодні пакети фінансової підтримки України, окрім ленд-лізу. Тим не менш, коли він став вже спікером Конгресу, то після цього його риторика змінилась, тому що він вже не просто працював на аудиторію свого штату, на свій електорат, він розумів свій вплив на геополітичну ситуацію, він розумів і розуміє свою відповідальність перед всією республіканською партією, яку він зараз представляє. Тому це нормальна практика. Безумовно, для нас буде, мабуть, все ж таки гірший варіант, ніж перемога демократів, кандидати демократів. Очевидно, що це швидше за все майже 100% буде Байден. Хоча я, звісно, десь всередині серця дуже сильно сподівався на те, що все ж таки це буде Ентоні Блінкен. Ну, тим не менше. Перемога Трампа буде неприємним моментом, але, на мою думку, все ж не катастрофічним. Перше, ну, я думаю, давайте все ж таки такі оцінки не варто про неприємний момент, знову ж таки, для того, щоб не втручатися і наших глядачів зараз теж не вводити в такі доволі суб'єктивні твердження. Я просто, ви згадали про спікера Палати представників, і отут насправді дійсно його, скажімо так, реальні заяви вже на посту спікера, вони відрізнялися від тих, які він робив, коли лише висував свою кандидатуру. І нині, до слова, таке незвичний факт, що він вже відкрито підтримав як кандидата Дональда Трампа. Зазвичай так не робляться, адже, ну, наприклад, якщо ми розуміємо, там інший політик стане президентом, то, ймовірно, це може зіграти проти цього спікера Палати представників. Утім, він відкрито підтримав Трампа до того, заявивши, підтримавши територіальну цілісність України, підтримав допомогу воєнну подальшу. І от це теж певний є такий аспект, що якщо такий, ну, соратник відверто твердить про те, що військова підтримка має продовжуватися для України, чи може це дійсно от означати, що, скажімо так, доволі скептичне ставлення і Дональда Трампа до надання нових пакетів воєнної допомоги подальших, що це теж може бути насправді там, ну, його заяви йти в розріз з його реальними там думками, скажімо там, позицією? Я гадаю, що так. Тим більше Трамп послідовно займав позицію протистояння з Китаєм. Він розуміє, що Росія зараз є союзником Китаю, і перемога Росії у цій війні, вона значно і Китай підсилила, і послабила авторитет Сполучених Штатів Америки на світовій арені. Незважаючи на всю
певну контроверсійність деяких його заяв. Все ж таки стратегічне розуміння того, що в світі відбувається, у Дональда Трампа присутнє, я гадаю. Пане Станіславе, попри все, ми ж маємо готуватись до різних варіантів. Україна має розуміти, що до влади в Сполучених Штатах може прийти будь-хто з кандидатів в президенти. Якщо це буде Трамп, то яку ми політику вже зараз маємо вибудовувати з його офісом? Чи ми чекаємо і діємо вже за обставинами? Зрозуміло, що ми як держава Україна повинні працювати з обома політичними таборами, і це зрозуміло, тому що саме від того, хто виграє вибори, звісно, залежатиме і внутрішня, і зовнішня політика США. Ми зараз достатньо працюємо з обома таборами, як ви вважаєте? Я сподіваюся, що враховуючи певний досвід минулого, я думаю, що вибудовується робота з різними політичними силами, з обома партіями, з різними політиками в конкретній партії. Ну, звичайно, заради того, щоб, якщо все ж таки переможе представник республіканської партії, то мати можливість ефективно співпрацювати і надалі вирішувати ті проблеми, які є. Звичайно, ми повинні багато концентрувати на тому, що ми маємо спільні виклики, і, власне, це і Російська Федерація, і Китай, і, до речі, те, що Китай зараз все ближче і ближче є до союзу з Російською Федерацією, це може зіграти Україні на руку, враховуючи те, що саме Республіканська партія і, звичайно, такі її представники, як Дональд Трамп, як Вівік Рамасвамі, вони говорять про те, що Китай – це є світовим викликом. І навіть ми бачимо в стратегічних документах США про це говориться. Тому і ми повинні говорити про те, що ми боремося проти всіх диктатур, які, ну, скажімо, воліють, скажімо, змінити порядок денний на міжнародній шахівниці. Ну і, звичайно, разом проти них боротися. Тому я думаю, що це дуже важливо. Важливо на цьому наголошувати. Але, звичайно, у нас є ще і багато інших сфер для співпраці. І я думаю, що як Республіканська партія, так і Демократична, вони абсолютно свідомі в тому, що нам погрожує. І я хотів би зазначити, що взагалі Республіканська партія завжди робила такі сміливі кроки, щоб, власне, урегулювати ті чи інші проблемні ситуації. Тому думаю, що це може бути певного роду новий поштовх для того, щоб боротися разом з тими викликами, які є зараз або які можуть бути в майбутньому. Угу. Дмитра Васильєва, політичного консультанта, маємо змогу нині долучити. Пане Дмитро, вітаємо. Вітаю вас. От насправді Катя підняла доволі серйозне питання. Ми розуміємо, що Україна була вже свого часу зроблена Україною певна помилка, коли, ну, скажімо так, представники вищих ешелонів політичної влади, зокрема, вони зробили заздалегідь ставку не на того кандидата, який врешті зайняв овальний кабінет. От враховуючи знову ж таки ці помилки, так, ми пам'ятаємо багато викликів з боку закликів з боку Дональда Трампа щодо там розслідування корупції в Україні, яка стосується, там, наприклад, родини президента Байдена, так, ну так говорять. Про якісь ще аспекти, як на які нині там Україна закриває очі там і не, ну, не береться нині за ці справи, адже ми розуміємо, що нині там інша влада знаходиться у керма Сполучених Штатів. Наскільки, скажімо, нині Україна діє, на ваш погляд, послідовно, там, правильним шляхом рухається, і чи не, скажімо так, не зіпсуємо ми стосунки підтримкою Демократичної партії у майбутньому, якщо президентом стане Дональд Трамп? Та я думаю, що зараз Україна не наступає на ті ж самі граблі. Це якась нова історія в Україні. Ми вчимося. І є чітке розуміння, що головний в цій справі є американський народ. І американський народ вибере або президента від республіканської партії, або вибере президента від демократичної партії. Тому потрібно працювати із двопартійним як Конгресом, так і з двопартійною системою на... Зараз повернемо пана Дмитра. Хотілося б просто детальніше. От, маємо змогу.
український народ. Я думаю, що політичне керівництво України свідомо цього і вже веде достатньо правильні перемовини як з представниками одної партії, так і з представниками другої партії. Причому як і з поточним керівництвом Сполучених Штатів Америки з Білим домом, так і з представниками Конгресу, які є начебто опозиція, але в принципі вже керують нижньою палатою, да, ми говоримо про Майка Джонсона, тому що від них 4 грудня може залежати, яке рішення буде прийнято щодо України. Все залежить від американського народу, все залежить від мудрості як нашого політикуму, так і американського. І знову ж таки, я вважаю, що все рівно, хто буде, Америка буде виходити із своїх інтересів, і ми маємо показувати, що перемога України є в абсолютному інтересі Сполучених Штатів Америки і майбутнього світу. І лідерства Сполучених Штатів в цьому світі. І очевидно, що Сполучені Штати є лідером, очевидно, що це буде розуміти як президент від демократів, так і від республіканців, хто б там не був. Пане Дмитре, ну, аналізуючи заяви тих кандидатів, які вже висловилися про намір балотуватися на пост президента Сполучених Штатів, можемо якісь відсотки надати, наприклад, там більшість виступає за подальшу військову підтримку України, там і фінансову, чи десь навпіл приблизно. От якщо спиратися на заяви, і от знову ж таки, ну, ми розуміємо, що і в лавах демократичної партії, і в лавах республіканської є люди, які виступають за те, щоб продовжувати цю підтримку. От щодо кандидатів, так, чи є тут острах в нас, що там? Подивіться, вважаю, що той політичний... Да, я перепрошую. Я вважаю, що той політичний шум, який ми чуємо зараз в публічному просторі, от на нього не потрібно аж занадто зважати. Да? Головне, що відбувається в кабінетах, головне, що відбувається тихо, кувані та представників України, представників Сполучених Штатів Америки, як в Білому домі, так і в Конгресі, як в не тільки в Білому домі і Конгресі, а також в штаб-квартирах двох політичних сил, які будуть висувати кандидата, який стане президентом Сполучених Штатів. От важливо, що там відбувається, тому що те, що ми чуємо зараз в публічному просторі, це є боротьба за президентський пост. І в цій боротьбі буде дуже багато негативу в сторону України, в тому щодо війни в Україні і так далі. Ну і головне, ми маємо розуміти, що то Дональд Трамп і республіканська партія, яка буде його, можливо, підтримати як кандидата в президенти, вона виходить з позиції, яку просуває Дональд Трамп. Америка, перш за все, America first. І з цієї позиції, звісно, що ресурси мають, перш за все, виділятися Америці. От це буде той політичний шум, який буде аж до виборів президента в листопаді наступного року. А от хто стане президентом? Чи це республіканець, чи демократ? От все рівно, я думаю, що Америка, американський президент буде виходити із інтересів Америки і демократичного світу, і він буде розуміти. Пане Максиме, якщо... Почули основне, це найголовніше, так. Пане Максиме, якщо говорити про співпрацю, комунікацію із республіканською партією, з їхнім офісом, то чи у нас достатньо в Україні точок дотику? Чи, можливо, якраз ці точки слід шукати тоді? Де їх шукати? Як їх знаходити? Я гадаю, що у нас проблем в комунікації немає, тому що, ну, перш за все, є і досвід комунікації, якісь зв'язки залишились ще з часів президентства Трампа. Я гадаю, що ці канали комунікації доступні. І, крім того, багато і нових каналів з'явилось, тому що багато насправді тих же конгресменів від республіканців, від республіканської партії підтримували Україну, вони відвідували Україну і з ними якісь зв'язували знайомства. Тим більше розуміючи всю там достатньо високий рівень реальності того, що переможе кандидат від республіканської партії, гадаю, що все ж таки ці канали комунікації посилюються, поновлюються. Насправді дуже обережно, тому що зараз дійсно важливо і не наступити на граблі, тобто не поставити все там на дружбу з однією партією, але і враховуючи, що зараз все ж таки Джо Байден є президентом Сполучених Штатів, не перегнути цю історію з тим, щоб з активним пошуком якоїсь серйозної дружби з партією республіканською. Тут потрібно діяти
максимально обережно і зважено. Словом, зберігати баланс, ми вас розуміємо, але як реагувати, наприклад, державі Україна, як реагувати на такі заяви республіканців, от як Рамасвамі, доволі радикальні, скажімо так, це м'яко кажучи, щодо України, щодо підтримки? Як Сполученим Штатам, як Сполученим Штатам Америка реагувати на заяви, не знаю, там, Олега Ляшка? Якось давно так, його прізвище не лунало в ефірах. Це до того, що у Рамасвамі в цьому, принаймні, в наступному принаймні році шансів там очолити державу немає. Саме через те, можливо, і на це звертати увагу не варто. Утім, ну як симптом, так, тобто, ну говорити такі речі не є крамольним чимось, так, ну виявляється. Говорити про те, що Україна має пожертвувати своїми територіями, говорити, що треба припинити підтримку. Не знаю, ну мені важко уявити, щоб дещо подібне політик американський міг в публічному просторі дозволити собі, наприклад, на початку 2022-го? Це особливо там в Штатах нічого не змінилося. Це ж країна демократична з плюралізмом думок, і там завжди так чи інакше виникали різні політики з контроверсійними заявами. Звісно, це не суперпопулярна позиція. Рамасвамі працює на свою частину електорату. Це вкрай праві. Там представники вкрай правого руху, навіть для яких Дональд Трамп недостатньо правий, недостатньо популістичний. Для них Дональд Трамп недостатньо Дональд Трамп, так? Так. І тому ну такий електорат він завжди буде існувати в будь-якій країні. Завжди будуть політики знаходитися, які будуть на нього працювати. Почули. В цьому немає нічого супер нового чи неочікуваного. Я не вважаю, що це симптом якоїсь більшої загрози для нас. Пане Станіславе, давайте тепер поговоримо про вибори в Росії або про той процес, який вони називають виборами. Мені сподобалося вислів речника Путіна, коли в нього запитали, яким має бути наступний президент Росії. Він відповів: таким як Путін. Або якщо іншим, але все одно таким як Путін. Ну, така приблизно цитата там була. І це перша теза. Да? І друга, це ми зараз з вами говоримо теж на тлі усіх цих розмов про ймовірну там смерть воєнного злочинця. Утім, наскільки взагалі, от на вашу думку, реально, ну, те, що Путін одержує перемогу, отримає, це ми зрозуміємо. Утім, у випадку, наприклад, його там смерті, і якщо в нинішніх реаліях інша людина прийде до влади, вона буде така, як Путін? Ну, це залежить від того, хто візьме цю владу. Зараз, я думаю, все робиться для того в Російській Федерації, щоб отримало саме те оточення, яке підтримує його політику і яке готове успадкувати її і, власне, впроваджувати так, як це було за Володимира Путіна. Вочевидь, вона не буде ідентичною, це варто розуміти. І я хотів би тут нагадати, що так само, як і Борис Єльцин передавав владу Путіну, якщо певні перший період він, можливо, дещо і намагався бути в руслі тої політики, яку була закладена за часів Єльцина, то він дуже швидко від неї відійшов. В більш радикальніший і більш диктаторський вимір, ніж це було, власне, при Борису Єльцину. Можливо, так буде за Російською Федерацією, але тут ще є один важливий момент, чи на той час відбуватимуться бойові дії. Звичайно, ми можемо спрогнозувати, що станом на президентські вибори, які відбудуться в наступному році, вони триватимуть. Вочевидь, на них переможе Володимир Путін. А ось як буде в подальшому, як довго він керуватиме цією країною і кому він зможе залишити цю державу, щоб власне успадкували його правління, це вже велике питання. І якщо на той час ще будуть бойові дії, то звичайно, можливо, вони і будуть діяти так, як це було саме за путінського режиму. Якщо ж ні, ну то все залежить від обставин. Тобто тут дуже багато є перемінних, і важливо розуміти, що не це так однозначно, але ми повинні розуміти, що зараз нам не слід сподіватися, що взагалі цей режим зміниться, готуватися власне до подальшого протистояння Російської Федерації, попри навіть якщо на головному кріслі президента Росії опиниться інша особа, ну і власне намагатися шукати союзників і розширювати їхні коле, щоб усім разом протистояти агресії Російської Федерації. Як один ще одних симптомів, які ми побачили останнім часом, це заяви, які лунають з Росії, які стосуються, зокрема, перемовин з Україною. І ця тенденція, вона насправді наочна, говорить про це не лише там сам Путін на зустрічі G20, про це говорив і помічник його, там Ушаков, міністр оборони окупантів Шойгу, і Патрушев, який останнім часом дуже активний.
Загалом, що це за тенденція? Що це за симптом, як вважаєте? Я думаю, це радше всього лише гра Російської Федерації. Насправді там все-таки переважають більш такі яструбині тенденції, якщо можна так сказати, аніж миротворчі. Швидше за все, це просто для того, щоб мати можливість комунікувати із зовнішніми партнерами, і включаючи Китайську Народну Республіку, від якої Росія залежиться більше і більше. І ми бачимо, що все-таки Китай, хоч і не зацікавлений в повній поразці Російської Федерації, але він і не зацікавлений, щоб спалахували ті чи інші хвилі насильства на земній кулі, які шкодять інтересам Китаю, особливо в контексті торгівлі чи економіки. З іншого боку, хіба війна в Україні не вигідна Китаю? Відволікає увагу Європи, наприклад, від допомоги там Штата у випадку війни за Тайвань, наприклад. Так, але в той же час ми повинні розуміти, що Китай дуже залежить від торгівлі з Європейським Союзом. І зараз також він може втрачати. І якщо надалі ці зв'язки руйнуватимуться, то так само це вплине на внутрішньополітичну і економічну ситуацію в самому Китаї. Ми бачимо, які зараз сильні інфляційні процеси і провали в економіці. І, звичайно, це конче невигідно Піднебесній. І тому я думаю, що він намагається поки що шукати баланс. На відміну від Росії, яка, власне, виставляє оцю на показ ніби миротворчу діяльність, але насправді ми розуміємо, що там зацікавлені війні, і перше за це зацікавлений саме Путін, який хоче зберегти свою владу. Адже ми повинні розуміти, що як взагалі вважається і навіть політології, що саме диктатори, які оголошують війни, вони це роблять заради того, щоб зберегти свою владу. Наприклад, про це ж говорив і професор політології Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі Деніел Трейсман, який теж зазначав, що саме поки триватиме війна, диктатор має можливість зберегти свою владу, на відміну від того, якщо війна закінчиться. І якщо тим паче вона закінчиться поразкою або нічією, то це шанси зберегти цю владу значно менше. І ми повинні розуміти, що якщо Росія зараз підпише мирний договір з Україною, це фактично буде для неї, якщо не поразкою, то фактично невизначеною ситуацією, і це може вдарити, власне, по позиціям Володимира Путіна. Тому я поки що вбачаю це лише популістичні чи, можливо, якісь іншого роду заяви з боку тих чи інших представників державної машини Російської Федерації. А насправді вони все-таки продовжують надалі здійснювати російську агресію. І сподіваємося, що саме поразка Росії в цій війні зупинить її бойові дії проти України. Дякуємо, пане Станіславе, за ваші пояснення. Станіслав Жаліховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, долучався до нас в ефіру. Дякуємо вам. Дякую вам, надзвичайно. В нас, нагадаю, Максим Несвітайло, експерт, так само міжнародник, на зв'язку. Пане Максиме, згадуючи те, що заплановані в Російській Федерації, запланований процес, який цивілізований світ називає виборами, у них це відбувається в інший спосіб. Проте, згадуючи їх, найвідоміші вуса Кремля, прес-секретар злочинця Путіна Пісков, коли його запитали, чи планує Путін йти на вибори, він сказав, що офіційно такого рішення ще не прийнято. Хоча, звісно, експерти називають і інші дані, що давним-давно чи в бункері на Уралі, чи в самому Кремлі вже давно прийнято це рішення, але вони вичікують. Чого вони вичікують? Якого моменту? Коли буде офіційна остаточна заява, що Путін таки йде на вибори? На вашу думку. Знаєте, я достатньо давно стежу, на жаль, для моєї психіки, за політикою Російської Федерації. Це приблизно постійно така гра, там відбувається і танці з затягуванням інтриги, чи буде балотуватись Путін. Але це завжди відбувається, і тут відбудеться також по одній простій причині, як і для нас, для нього перемога або смерть, але саме в контексті виборів. Тому що якщо ми говоримо про те, що цей Путін, якого ми бачимо, це той самий Путін, так, да, або навіть немає особливого значення. А для нього існує тільки один шлях – це йти на вибори знову, звісно ж, перемагати, в чому немає жодних сумнівів, тому що вибори на Росії – це абсолютна фікція. І все, це єдиний шанс для нього зберегти ту систему, яка існує, і зберегти своє життя. Пане Максиме, чому досі немає цієї заяви? Я йду на вибори. Чому?
Якого моменту вони вичікують? Ну, зрозуміло, що успіхів на фронті вочевидь. Ми сподіваємося на це. Росіянам не варто чекати найближчим часом. Вочевидь, треба щось пообіцяти народу. А з іншого боку, може, куди їм поспішати? Ну, не говорять і не говорять. Ви тут, може, не вбачаєте зовсім якоїсь там конспірології? Та особливо я не вважаю, що вони чекають якогось суперключового моменту. Тягнуть трохи інтригу, нібито, задля того, щоб показати, ну, все-таки, ну, Путін не прям, щоб аж цар, він там ще думає, чи балотуватися, там якісь вибори будуть. Дійсно, цілком можливо, що вони і певною мірою вичікують якогось вдалого моменту, задля того, щоб на хвилі якогось успішного кейсу оголосити про те, що він буде балотуватись. Буде успішний кейс, вони оголосять, а тоді не буде. Що це за успішний кейс може бути? Якого характеру? Не хотілося б про це думати насправді. Ну, тому що це може стосуватися або якихось, або України безпосередньо в негативному контексті для нас. І ми сподіваємося, що такого контексту не буде. Ну, або, не знаю, там, якоїсь угоди там, чи з Сі Цзіньпіном, чи якоїсь знову спроби суб'єктуватись на міжнародній арені, щоб показати, що він не є людиною, яку всі ігнорують, він ще на щось впливає і там може з кимось домовлятися на найвищому рівні, можливо, якось так. Тобто це буде розраховано не на внутрішнього споживача, це буде розраховано саме на, як ви кажете, міжнародну арену, на світову спільноту? Ні, на внутрішнього споживача, але саме, можливо, з використанням контексту якоїсь там якоїсь міжнародної домовленості, не знаю, там підпишуть якусь угоду там з Китаєм про будівництво підводного тунелю між Кримом і Російською Федерацією, і це буде подано як велика і геополітична перемога, і в принципі як величезний інфраструктурний об'єкт, який також можна подавати. Ну, ви мусили усміхнутися на слові про тунель. Ну, правда. Катя, ну, пояснювати власні жарти – це погана звичка. Дмитра Васильєва маємо змогу знову долучити. Маємо нагадати нашим глядачам, що вибори мали в наступному році відбутися не тільки у Штатах та Росії, а ще й в Україні. Утім, попри війну, через війну цього процесу не буде. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Мовляв, вибори нині не на часі. Ми говоримо і про парламентські вибори, і про президентські. І от, до слова, цікава тенденція. Тож ми пам'ятаємо і заклики з боку Заходу, конкретних сенаторів зі Сполучених Штатів, які закликали Україну провести виборчий процес попри війну. Пам'ятаємо, що достатньо довго не було однозначної відповіді від нашої офіційної влади щодо того, чи буде такий процес. Пам'ятаємо заяву Дмитра Кулеби, який говорив про те, що президент ще зважує усі за та проти такого процесу під час війни. Скажімо так, по-перше, наскільки, на вашу думку, взагалі це рішення про те, що вибори ми не проводимо, може вплинути на підтримку, наприклад, з боку, наприклад, Сполучених Штатів, якщо може, так? І як ви гадаєте, ну от, скажімо так, якщо зважували за і проти, які тут були, скажімо, за і проти? Це, я думаю, теж цікаво. Ну, ключові проти – це, а як провести вибори на лінії зіткнення, а як провести вибори в окупованих територіях, а як забезпечити виборче право наших вояків, як забезпечити можливість міжнародних спостерігачів приїхати і спостерігати там на лінії зіткнення за виборами. Ну, тобто є дуже багато питань проти, плюс конституційний пункт, який говорить про те, що під час війни вибори не проводяться. Тому що, ну, це буде політична колотнеча, це буде дестабілізація громадянського суспільства, ну, точніше, взагалі суспільства, яке буде дуже сильно впливати на нашу єдність. І ми маємо бути єдними і єдиними. Тому це ключові позиції, чому проти. За чому вибори треба провести? Тому що дійсно буде дуже багато політичної колотнечі з боку наших партнерів і союзників. Ми розуміємо, ми зараз навіть повертаємося до Сполучених Штатів Америки, де будуть вибори, і ми розуміємо, що Україна є частиною політичної боротьби. Точніше, питання України і питання допомоги Україні є частиною політичної боротьби між республіканцями і демократами. Тому що там будуть, ну, одні будуть говорити про те, що, ну, немає там демократії, щось там будуть про корупцію розказувати і так далі. І будуть виникати питання, чи продовжувати підтримувати Україну. І, ну, це ключовий виклик, який нам потрібно буде пройти всім разом. І Україні треба буде показувати, що
Україна працює не тільки на себе, Україна працює на демократичний світ і на лідера демократичного світу, на Сполучені Штати Америки і на Європейський Союз, як кандидат в члени Європейського Союзу. Україна формує ту одну із найсильніших армій Європи, яка згодом стане членом євроатлантичної спільноти. І в інтересах наших партнерів цю армію підтримувати, тому що ми будемо підтримувати всіх членів євроатлантичної спільноти в боротьбі і в майбутніх викликах всього світу. Я думаю, що це ключові питання, які виникають. Можливо, наші західні партнери, Сполучені Штати Америки, Європа, буде закликати Київ, політичне керівництво і президента України, формувати уряд національної єдності. Можливо, навіть це буде уряд не із представників політичних сил парламенту, можливо, навіть з тих лідерів, які є лідерами громадянського суспільства, і технократів, які можуть забезпечити новий подих там після березня 2024 року в політичне життя і в управління саме урядом, виконавчою владою країни. Хто знає, будемо дивитися. Але поки що точно Україні неможливо проводити вибори. Нам потрібно бути єдиними, нам потрібно єднатися і перемагати в цій війні. А після перемоги, очевидно, що згодом зможемо забезпечити конституційні права і всього українського народу, і всіх гравців політичного процесу на вибори України, як президентські, так і парламентські. Пане Максиме, можна запитати вас як саме міжнародника, чи були, власне, в історії світу приклади, коли вибори проводилися під час війни? Слухайте, дуже хороше питання. Угу. Я гадаю, що були. Я, якщо чесно, так одразу і не пригадаю. Треба буде це освіжити в своїй пам'яті. В тому числі, якщо ми говоримо в контексті того, що війна у нас триває не 2 роки, а 10 років, то вони проводились в Україні. Але якщо говорити в контексті війни повномасштабної, щоб країна безпосередньо була задіяна в цій... Пане Максиме, так, я розумію, що питання таке непросте, так відразу, не попередивши, ставити його не зовсім зручно було б з мого боку насправді, але, можливо, в сучасній історії, за останні десятиліття, коли країна, бодай почасти, була у війні, або, можливо, на її території були конфлікти, ми розуміємо, що у нас не конфлікт, у нас повномасштабна війна, але, можливо, якісь такі приклади, і тоді в який спосіб, які механізми були застосовані для того, щоб були виявлення, відбулося, і наскільки цей процес був успішним тоді? Можливо, це спробуємо з вами згадати. Якщо брати максимально сучасний відрізок історії, якщо брати саме країни демократичного плану, де відбувались прозорі вибори, де були представлені там різні кандидати, різні політичні партії, і щоб цей процес відбувався максимально прозоро, я особисто таких кейсів mm-hmm. не можу пригадати. Можливо, я щось пропустив, але просто навіть якщо ми врахуємо той факт, що розвинені демократії за останні пару десятиліть не особливо були задіяні в якихось військових конфліктах. Якщо ми говоримо в контексті того, що ці військові конфлікти не відбувались на їх території, так, то ми особливо і не можемо пригадати якийсь такий кейс, який би могли б застосувати по відношенню до самих себе. Зрозуміло, дякуємо. Певно, у нас є одна підтема щодо закликів. Щодо слова тез, які дедалі частіше лунають з боку Заходу, зокрема, щодо майбутньої перемоги України. І дехто називає навіть наступний рік. Взагалом, ці прогнози, вони настільки різняться, що одні кажуть, що перемога може бути ще навіть до виборів в Російській Федерації. Мовляв, Путін оголосить про завершення бойових дій, як перемогу продасть своїй аудиторії ситуацію на цей момент. Хтось інший каже, що ця війна буде тривати вічно, поки існує Російська Федерація, так ми і будемо воювати. Хтось називає наступний рік. The Economist журнал у своєму прогнозі називає 5 років. Загалом, чому взагалі такі різні
скажімо так, прогнози, абсолютно, які таку різницю мають. На що спираються, ймовірно, ці аналітики? Чому оцих тез про якусь перемогу вже там незабаром стало реально більше? Ми розуміємо, що перемога залежить від поставок зброї, і від там фінансування, від чи проведе Росія мобілізацію. Утім, якщо ви теж помітили цю динаміку, з чим пов'язуєте? Ну, ми живемо зараз в період стабільної непередбачуваності, тому і ці прогнози можуть значною мірою різнитись. Якщо ми говоримо про те, що ж може трапитись в 2024 році, то, мабуть, багатьом моя думка не сподобається. Пане Максиме, тоді якщо не опиратися на міжнародний досвід, то можна вашу думку почути експертну про те, чи варто проводити такі вибори в Україні, коли наша держава перебуває в активній фазі війни? На мою думку, мені здається, що це максимально недоречно. Моя суб'єктивна позиція заключається саме в цьому. Можливо, якщо зважати на те, що я політолог, я був би зацікавленою стороною, щоб вибори відбувалися. Угу. Але це зовсім не так, тому що є дуже багато тих факторів, яких рішень, для яких просто не існує. Як вже говорив мій колега, неможливо забезпечити як право для голосування для наших військових, які знаходяться на передовій, а зараз в Збройних силах задіяно понад 1,5 мільйона громадян, якщо я не помиляюсь. А неможливо також гарантувати право для тих же військових балотуватись на ці вибори, адже вони громадяни, які мають таке виборче право, і хто, як не вони, повинні мати таку змогу. І ми не можемо цього забезпечити, бо триває війна. Ми не можемо забезпечити, в принципі, для жодних цивільних, які знаходяться навіть далеко від лінії безпосереднього зіткнення, безпеки, тому що Російська Федерація може використовувати ракети, може використовувати безпілотники, може там робити різного роду теракти. Також не варто забувати про той факт, що Російська Федерація може використовувати і інформаційно-психологічні спецоперації для того, щоб маніпулювати вподобаннями електорату і спробувати протягнути якихось своїх квазі кандидатів, принаймні до парламенту. Ну і один із таких також достатньо очевидних фактів, який ми можемо спостерігати зараз в країнах, які по сусідству є з нами, в Сполучених Штатах Америки. Передвиборча кампанія – це завжди період певного розколу в суспільстві, тому що це протистояння політичних сил, протистояння ідей, де кандидати завжди намагаються протиставити себе в хорошому світлі своїм опонентам, а опонентів навпаки в негативному світлі представити. Нам цей розбрат зараз зовсім ні до чого, нам цей розкол суспільства зараз абсолютно не потрібен. Тому, якщо зважити всі за і проти, то для мене відповідь є абсолютно очевидна. Поки триває, принаймні, така гаряча фаза цього повномасштабного вторгнення, вибори не можна проводити в жодному разі. Дякуємо, пане Максиме. Максим Несвітайло, експерт міжнародник, був з нами, приєднувався до нашої розмови, до нашого ефіру. Вдячні вам надзвичайно. А у нас ще є одна підтема. Певно, друзі, ви теж помітили, скільки з'явилося прогнозів щодо того, мовляв, війна може закінчитися вже от-от, а дехто навпаки твердить, що війна з Росією, допоки існує, Кремль буде продовжуватися. От про цю динаміку, чому так багато стало висловлювань не лише від журналістів, там аналітиків, експертів, а й від політиків навіть. Поговоримо про це з Олегом Лісним, політологом, який доєднався до нас в ефірі. Вітаємо, пане Олеже. Вітаю. Отже, The Economist черговий прогноз опублікував. Каже, 5 років війна буде тривати, бо поки жодна зі сторін, ні Росія, ні Україна, не готова йти на якісь компроміси. Але зараз навіть не про цей прогноз, а про те, скільки її з'явилося. Як вважаєте, чому так дозволяють собі робити такі необачні прогнози не лише журналісти там і експерти, так, а навіть західні політики? Ну, тому що по великому рахунку ніхто не знає, коли вона закінчиться. Хто б міг її зупинити, це Путін, і з ним треба працювати на Заходу, не з Україною, в тому сенсі, що нас щось мовляти, десь на нас інформаційно впливати. Ні, це не варіант, тому що ми війну не починали, ми самі потрапили в цю ситуацію, і по великому рахунку ніхто і у нас не знає, коли вона закінчиться. 2-3 тижні це вже просто стало мемом і нереалістичною, ознакою, скажімо так, символом нереалістичності. Західні політики, західні експерти теж грають в цю гру,
Хоча насправді треба розуміти причину. Причина – це Російська Федерація. І доки Захід не собі не усвідомить, що треба робити, ця війна буде непрогнозована. Тому що і сам Путін, по великому рахунку, готується то тривалої війни, то виходить, розповідає, що йому потрібні вибори. Але ж ми повинні розуміти мотивацію Путіна. Він хоче нас просто знищити як державу, як націю, піти далі. Тому я ж знову кажу, що головне, щоб Захід зрозумів, хто може цю війну зупинити. Зрозуміло, що Україна битиметься і б'ється, але ж основною причиною війни є Путін. Тому треба всім об'єднатися і знайти методи, як його зупинити. Якщо він не хоче, вже по-гарному він не зупиниться, значить треба по-поганому. Але якщо розглядати, єдине, я розумію, про що ви, пане Олеже, ми просто трошки обмежені в часі. Тут одразу просто виникає питання, а наскільки, ну, от, якщо ми розглядаємо як варіанти, що ця війна може тривати роками, наскільки наші партнери, ну, нинішні, наскільки союзники з формату Рамштайн, наскільки Сполучені Штати готові до того, щоб підтримувати Україну і військово, і фінансово, ну, за великим рахунком, ще й дуже сильно дотуючи український бюджет, і робити це протягом років? Ми бачимо, що з готовністю є питання. Ми бачимо, що є перекидання відповідальності з однієї держави на іншу. Умовно, Сполучені Штати кажуть, ну це ж війна в Європі, давайте щось робіть. Позитивним сенсом ознакою є те, що, наприклад, Німеччина колосально збільшила підтримку, тобто бере на себе відповідальність. Наприклад, теж гарним сигналом є для України те, що створена коаліція ППО, де основними є Франція і Німеччина. Тому ми можемо припустити, що коли турбулентність електоральна припиниться і не буде катастрофічною для нас, в тому, в тій чи іншій країні, то ця підтримка буде тривалою. Пане Олеже, такі неочікуваності цього чи наступного року, як, наприклад, смерть диктатора Путіна, бо щось подібне, масштабне, може зупинити цю війну? Ви знаєте, я б хотів би, щоб це був такий момент істини, але ж я не професор Соловей, який тримає вже дуже довго тиждень. В холодильнику? Ні, місяць тримає в холодильнику Путіна. Я б не тримав, бо я б його зразу закопав. Але ж питання не в Путіні. Питання в колективному. Росія – це не один цар, який от поганий, він хоче війни. Народ російський, глибинний, він все-таки є колективним Путіном. І тому я вважаю, що на його місце зразу прийде хтось молодше, можливо, агресивніше і буде продовжувати війну. Угу. То ви можете прогнозувати, що от я просто чув тезу, хто б не прийшов у Росії до влади нині, там, да, після Путіна, це все одно буде краще, ніж те, що ми маємо зараз. Ви з цим не погоджуєтеся? Ви розмірковуєте, що може бути навіть гірше? Може бути гірше те, що навколо нього зараз відбувається, і хто може прийти, вони скоріше більше ястреби, ніж він, і вони трошки молодші, да? І це дуже погано. Не можна так вважати, що смертю Путіна все вирішиться. Смертю Путіна може щось початися в Росії, але жоден політик російський на нинішньому етапі не скаже, я беру от зараз, що я припиняю війну, і все повертає як назад. Ні, поки що нема такого запиту у суспільстві. Угу. Російському на увазі. Пане Олеже, а оце щось почнеться, як ви кажете, воно почнеться знизу чи воно почнеться згори? Ні, в Росії знизу нічого не починається. Угу. Почнеться, оце, знаєте, як кажуть, там є декілька башт, а я називаю це велика банка трьохлітрова пауків, отам почнеться. Вони почнуть рвати один одного. Угу. Як казав товариш Єльцин, беріть скільки самостійності, скільки вони можете винести, так і вони будуть брати влади, скільки треба, mm-hmm. і скільки можуть винести. Я думаю, що можуть ще зіграти регіональні політики не етнічного походження, да? А от в багатих регіонів політики, навіть які зараз політичного полу
Путіна можуть теж почати рвати на шматки Росії. А от бачите, ми розуміємо, що цей прогноз, що цей процес можна якимось чином стимулювати. Утім, на сьогодні ми так ні наші партнери так і не змогли знайти цей шлях. Ну тобто санкції, так постійно посилюючи, ми побачили, це не сприяло там якійсь внутрішній ворожнечі такі, щоб змістити, наприклад, Путіна, там якісь еліти там умовні могли б змістити Путіна. Військова підтримка. Десятки, сотні тисяч вбитих росіян не призвели, знову ж таки, ні до чого. Тобто, чи є взагалі якийсь важіль, скажімо, якийсь ключик, так, для того, щоб запустити, ймовірно, підштовхнути ось цей процес внутрішнього протистояння, який може врешті призвести до того, що самі ж ці павуки, як ви кажуть, з'їдять нинішнього диктатора? Я думаю, що все те, що ви перерахували, може зробити наступне, може ослабити центр. В Росії Путін так вибудував свою владу, що все спирається умовно. Ну, він вершина, а центральна влада – це є стрижень влади взагалі в Росії. І от як центр почне руйнуватися або продемонструє, дай Боже, слабкість, тоді ми все побачимо. І тут всі оці важелі, які ви зараз сказали, санкції, дії ЗСУ, якісь економічні негаразди, якесь невдоволення – мінімальне, максимальне в Російській Федерації, воно може вилитися в те, що я називаю чорний лебідь. А як на мене, чорний лебідь вже 100% має з'явитися. Бо по-іншому цю ситуацію ми не розрулимо. Дякуємо, пане Олеже. Олег Лісний, політолог, долучався до нашого ефіру. Спасибі, пане Олеже. І насправді, друзі, якщо підсумовувати усі наші розмови про наступний рік, про вірогідність припинення війни через якісь процеси всередині Росії, висновок лише один. Ніхто, окрім нас, а конкретно Сил оборони, в першу чергу, не зможе запустити процес, який призведе до миру, ніхто краще, ніж вони. Тому принагідно дякуємо за можливість нині проводити цей ефір всім, хто долучається до Сил оборони. І, друзі, нагадуємо, що підтримувати варто не лише словом, але й ділом. Як саме, певен, ви й самі знаєте. Давайте тепер перейдемо на іншу тему. Оскільки з січня місяця нас чекає другий етап земельної реформи в Україні, давайте поговоримо про нього. Отже, 10 тисяч гектарів в одні руки. З 1 січня 2024 року ліміт на продаж земель зросте в 100 разів. Зі 100 гектарів до 10 тисяч. І купувати паї, окрім фізосіб, тепер зможуть і юрособи. Відкласти дію цієї норми закону про ринок землі до закінчення війни президента просить Громадська спілка Всеукраїнської аграрної ради. На сайті глави держави вона оприлюднила петицію, яка набрала необхідні 25 тисяч голосів для розгляду. Автор звернення вважає, що середні та малі аграрії зараз не мають коштів на купівлю землі та не можуть залучати кредити. Тому є великий ризик, що землі під час війни скуплять за безцінь олігархи та корупціонери. Нагадаю, ринок землі в Україні запрацював 1 липня 2021 року. До кінця цього ж року право продавати і купувати землю мали фізичні особи з лімітом у 100 гектарів. А от з наступного, з 24-го, право на придбання паїв розширюють. До чого це може призвести, які можливості відкриваються, чи є якісь ризики? З Романом Нейтером говоримо про це, аналітиком Центру досліджень продовольства, землекористування Київської школи економіки. Вітаємо. Вітаю. Ну, давайте для початку якісь проміжні підсумки підіб'ємо першого етапу. Що зараз відбувається із ринком землі? Що я пам'ятаю просто, тому що скільки було розмов, пересторог, зокрема, і від деяких представників політикуму. Були переживання, що, значить, зараз там хтось прийде, все скупить. Врешті перший етап завершений. Які результати? Ну, я думаю, що з відкриттям другого етапу ми побачимо таку ж саму ситуацію. Я думаю, що ми не побачимо реалізації жодних з тих пересторог, про які заявляють активісти з ВАРу. Якщо виконали підсумки першого етапу, то на ринок землі досить суттєво попливала війна. Після початку повномасштабного вторгнення обсяги ринку землі скоротилися. Якщо до повномасштабного вторгнення це близько 10 тисяч угод купівлі-продажу на місяць, то зараз складається близько 7 тисяч, і ми бачимо це падіння десь на 30%. При цьому це падіння, воно не є рівномірним за регіонами. На окупованих територіях за законом не можна купувати і продавати землю. На територіях, що поблизу бойових дій, Запорізька область, Херсонська, Харківська, Харківська в меншій мірі, але Донецька, Луганська, там фактично не відбувається транзакцій. Там ринок землі завмер.
При цьому на заході України темпи розвитку ринку переважають ті, що були в 2021 році. Якщо екстраполювати темпи розвитку ринку і до повномасштабного вторгнення на поточну ситуацію, то ми можемо побачити, що більше 100 тисяч угод купівлі-продажу не було укладені. Це десь майже 30 тисяч гектарів землі вартістю десь 11,5 мільярдів гривень. Це втрати ринку від повномасштабного вторгнення. Угу. Якщо говорити зараз про те, як війна вплинула на ринок землі, можливо, десь повністю зупинився її продаж, купівля. Зрозуміло, десь вона здорожчала, десь дешевшала. Як саме війна вплинула на цю сферу? Ну, якщо говорити про ринку, як я казав, вони скоротилися. Якщо ж говорити про вартість землі, то зараз середня вартість вона складає близько 39 тисяч гривень. До повномасштабного вторгнення середня вартість була близько 32 тисяч гривень. Це за гектар, правильно? Зростання. Це за гектар товарної землі. Угу. Продовжуйте, будь ласка, так. Так, і ми бачимо зростання на 22%, але вона на покривку інфляції, яка в минулому році була близько 26%. При цьому в цьому році ми бачимо продовження зростання цін. Якщо в третьому кварталі 2023 року ціни десь на 10,4% вищі за середні ціни в першому кварталі цього року. Тобто темпи зростання цін на землю в цьому році вони випереджають навіть рівень інфляції. Але якщо говорити про доларове значення, то в доларі вартість гектару все одно скоротилася. Вона була близько 1200 доларів за гектар до повномасштабного вторгнення. Зараз вона впала десь до 1070 доларів за гектар в останній місяць. Пане Романе, якщо говорити, чи варто зараз інвестувати в землю, то так чи ні? Якщо так, то де, в яку саме? Це залежить від того, яка ситуація склалася на кожному конкретному земельному ринку, тому що вартість землі досить сильно залежить від кількості аграріїв, які працюють в регіоні. Тобто, якщо ми говоримо про умовно Полтавську область і про якийсь район, де працює досить багато аграріїв, то на таку землю досить високий попит, вона є ліквідним активом і вона продається впродовж дня кількох днів. При цьому, якщо ми говоримо про Полісся, там продажі відбуваються не так активно, і там в середньому менша кількість аграріїв працюють в регіоні. Тобто, чи варто інвестувати? Ми бачимо зростання цін, воно випереджає інфляцію у 2023 році. Ми очікуємо подальшого зростання цін від відкриття ринку земель для юридичних осіб. Тому можна сказати, що це привабливий актив. При цьому є певні перестороги. Це пов'язано з тим, що зараз в аграріїв непроста ситуація, і земля, як актив, як засіб для аграріїв, вона прив'язана до успіхів чи неуспіхів аграріїв в їх роботі. Відповідно, зараз, коли досить низькі закупівельні ціни на продукцію, частина підприємств вони балансують на грані закриття, і це не є привабливим фоном для того, щоб відбулося суттєве підвищення цін на землю. Насправді ми розуміємо, що нині стартує другий етап, так? Пропонується збільшити ліміти на кількість землі, утім вже чуємо тези про те, що, мовляв, давайте відтермінуємо ось такі рішення, мовляв, війна може на це повпливати, і там можуть бути певні якісь схеми, наскільки я розумію, якими можуть скористуватися там зловмисники, скажімо так. Наскільки ці ризики виправдані? Ну, тобто, чи дійсно зараз, можливо, не на часі, і які ризики можуть бути? Може, ви зараз маєте змогу звернутися до людей, які роздумують над тим, щоб продати землю, так? І от на що їм варто звернути увагу, щоб не бути ошуканими? Варто почекати трохи з продажем землі, тому що так чи інакше відкриття ринку для юридичних осіб, воно підвищить попит на землю і це призведе до підвищення ціни. Якщо ж говорити про перестороги через відкриття ринку землі, через підняття лімітів, вони не мають під собою жодних підстав. Те, чого побоюються малі та середні виробники, це те, що в них вони будуть виключені з цього ринку, і без них всю землю скуплять і все таке інше.
Насправді ж значного скуплення землі не відбулося і не відбудеться. По-перше, через те, що і в великих і середніх виробників також є проблеми з ліквідністю, в них немає великої кількості ресурсу для того, щоб купити землю, і його не було навіть в успішні роки, коли в 2021-му, наприклад, році. Тому їхнє переживання, що весь земельний банк розмиється, вони безпідставні. За перші 2 роки лише 1% від земель перебував в обігу. Тобто ми не очікуємо, що цей відсоток сильно зміниться. Тому що нормою для розвинутих країн є десь 1% земель в обігу на рік. Я думаю, що ми десь на такі обтяги і вийдемо, і малі аграрії не будуть стикатися з тим, що їхню землю розкуплять. Почули. Ну от основне, що було варто точно кожному нашому глядачеві, який має землю, зрозуміти, що поки що поспішати не варто. Дякуємо вам за вашу аналітику. Роман Нейтер, аналітик Центру дослідження продовольства, землекористування Київської школи економіки. Побачимось в наступних ефірах. Цю годину з вами були Катерина Деркач, Олексій Гоман. Вдячні вам за довіру, що були з нами. Побачимось.